Закарпатці дочекалися обіцяних синоптиками морозів. Стабільно на термометрах зберігається температура з позначкою мінус. Та от зима – це не тільки морози та сніг. З настанням холодів відмічається збільшення випадків переохолодження та обмороження. При охолодженні можуть бути випадки замерзання, можуть бути випадки обмороження. По-перше, треба самим себе берегти, так? Значить, коли холодний період року, особливо коли морози, треба добре одіватися. Причому не одна тепла має бути якась кофта, а то краще декілька. Тоді є між ними прослойка, і тоді холодовий фактор важче проникає до тіла. Від початку зимового сезону на Закарпатті зафіксовано вже 55 осіб, які отримали холодову травму. З них 54 госпіталізовано. Серед них – туристи, самотні люди старшого віку, громадяни без постійного місця проживання та ті, хто зловживає алкоголем. Сповільнюється дихання. Якщо ситуація поглиблюється, в таких випадках температура ще більше знижується до критичних. І тоді вже людина стає більш в'яла, може бути навіть сонлива і може засипати. І в той період, якщо температура знижується нижче, ніж 31 градус, може наступити зупинка серця і дихання. Ознаки переохолодження – озноб, тремтіння, блідість, а потім і посиніння шкіри, губ, біль у пальцях, рук та ніг. При тривалому переохолодженні розвивається обмороження. Обмороження може виникнути не тільки при сильному морозі, а й при достатньо теплій зимовій погоді. Його розвитку сприяє вологе повітря та вітер. По-перше, треба знайти місце, де можна зігрітися. Так? Таку людину треба зігріти. Причому не треба різко зігрівати, тому що різке зігрівання теж може погіршити стан, загальний стан людини. Не треба у гарячі ванни зразу ставити таку дитину або дорослу людину, а як я вже сказав, поступово треба. По-друге, якщо є мокра одежа, обов'язково треба зняти ту мокру одежу. У жодному разі під час переохолодження та обмороження не можна вживати алкоголь, розтирати переохолоджені частини тіла снігом, опускати кінцівку у гарячу воду та приймати гарячу ванну. Обмороження найчастіше бувають ті, де кровообіг гірший, то в нас ніс, то пальці ніг, пальці рук. І при обмороженні треба дивитися, по-перше, порушується чутливість. У тих місцях починає погано відчувати дотики або уколи, або якісь інші больові фактори. Змінюється шкіра, може бути вона або розова, рожева, але частіше всього вона може бути бліда, сіра. Мукачівці кажуть, краще попереджувати переохолодження організму, ніж потім боротися з наслідками. Одягтися тепло, термобілизну. Не дуже довго не перебувати на холодному повітрі. Аби уберегтися від переохолодження та обмороження кінцівок, необхідно дотримуватися правил. Як тільки кінцівки почали замерзати, негайно починайте рухати ними. У холодну морозну погоду необхідно одягатися відповідно. Унікайте тісних речей та вживайте багато вітамінів. У разі, якщо вберегтися не вдалося, зверніться до лікаря та не займайтеся самолікуванням.